Генеральний директор Міжнародної агенції з атомної енергії Рафаель Гроссі планує цього тижня відвідати Запорізьку атомну електростанцію, щоб з перших рук оцінити серйозність ситуації з ядерною безпекою на об'єкті. За словами Гроссі, попри присутність на станції експертів МАГАТЕ, ситуація залишається нестабільною, а загрози ядерної безпеці занадто очевидні. Отже, яка зараз в Україні ситуація з енергетикою, ядерною безпекою, поговоримо з експертом з енергетики Олександром Харченком. Він з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Олександре, отже, з чим ви пов'язуєте оцей анонсований візит на Запорізьку атомну електростанцію очільника МАГАТЕ? Хоча зовсім нещодавно була заява від організації про неможливість станом на зараз створити демілітаризовану зону навколо Запорізької атомної електростанції. Доброго дня. Ви знаєте, головна причина, наскільки мені відомо, візиту пану Гроссі, це те, що коли минулого разу проводили ротацію місії МАГАТЕ на Запорізькій станції, то фактично московські терористи не випускали попередню зміну інспекції МАГАТЕ, намагалися штучно її затримувати, і в результаті три тижні тривали перемовини, яким чином взагалі провести цю зміну місії МАГАТЕ. Тому, наскільки я розумію, приїзд пана Гроссі, він пов'язаний саме з тим, що він хоче сам, знаєте, бути таким важелем впливу і важелем певного тиску на московитів з метою, щоб зміна місії відбулася нормально, планово, як вона має відбутися. Бо інакше просто експерти МАГАТЕ тижнями реально затримувались на об'єкті. Пане Олександре, тобто я бачу тут турботу в першу чергу про своїх людей, свій персонал, настільки про турботу про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції. Скажіть, будь ласка, вас як спеціаліста з енергетики в контексті все-таки очікуваного контрнаступу, ми не будемо обговорювати в жодному разі військові плани, що наполегливо закликають не робити генштаб, але з точки зору безпеки, враховуючи те, що ЗАЕС окупована, це перша, складова, а друга – те, що ЗСУ планує вийти на кордони 91-го року. Про що слід зараз турбуватися і хвилюватися? Ви знаєте, я не бачу великих приводів для якогось такого великого для великої турботи і для великих допоміжних якихось планів чи якихось факторів, які можуть впливати зараз на те, що ЗСУ мають робити, тому що всі міжнародні перемовини щодо Запорізької станції повністю провалені. Московити явним чином дали знати, що вони не збираються залишати станцію, не збираються повертати її мирним шляхом. А з іншого боку, ми бачимо, що є такий дуже потужний міжнародний тиск, і я не думаю, що вони ризикнуть робити щось з радіоактивними матеріалами чи з реакторами. Ми добре розуміємо, що вони знищать все допоміжне обладнання. Ми добре бачили вже в Херсоні, в якому стані залишаються об'єкти, так само, як на Харківщині, де в них було, правда, менше часу, і вони не все знищили, а в Херсоні вони мали час і знищили практично всю і енергетичну, і просто інфраструктуру міську. Все, що могли, все знищили, тому ми впевнені, що на Запорізькій станції буде те саме, але... Трошечки ми втратили зв'язок з паном Олександром. Сподіваємося, що зараз можемо перенабрати і зв'язок відновиться. Цікавим є саме це формулювання про те, що росіяни в Херсоні знищили енергетичну інфраструктуру. І те, що от говорив пан Олександр, цікаво буде почути, як, що він мав на увазі, коли говорив про те, що і в Запоріжжі на Енергодарі можуть теж знищити енергетичну інфраструктуру. От що це за собою несе, тому що це ж, по суті, не ТЕЦ, так, яка несе загрозу екологічну, а це ціла атомна електростанція, яка несе загрозу екологічну ще в декілька разів більше. От зараз ми якраз запитаємо у наших редакторів, чи є зв'язок, чи можемо ми продовжити спілкування. Підкажіть нам, редактори, будь ласка, чи нам вдалося відновити зв'язок? Чи що мається на увазі, коли ми говоримо про те, що росіяни можуть діяти такими ж самими методами на Запорізькій атомній електростанції? Олександр Харченко повертається до нас. Ми тут вже за вас намагаємось відповідати на свої ж запитання, але все-таки
і хочемо почути фахівця. Так, вже тлумачимо ваші слова про те, що росіяни теж можуть знищити енергетичну інфраструктуру довкола Запорізької атомної електростанції. От що ви маєте на увазі? Це ж дуже небезпечний об'єкт. Сама станція, вона ж складається не тільки з реакторів. Там навколо багато іншого обладнання, яке не є критичним. Яке є важливим для того, щоб ми могли використовувати станцію для якихось мирних цілей, для того, щоб ми генерували електрику, постачали її людям. Але які можна знищити, не зашкодивши реакторам і не втручаючись в якусь роботу тієї частини станції, яка критична для радіоактивних аспектів безпекових. Тому, ну, на жаль, є таке сумне передбачення, що практично все це допоміжне обладнання, скоріш за все, буде знищене. І попередній досвід на деокупованих територіях показує, що ми маємо готуватися саме до такого сценарію. Відомо, яка там зараз ситуація? Там дуже складна ситуація. Там люди виснажені, і ті, хто там працюють зараз під постійним тиском, переходьте на російський бік, забезпечуйте роботу станції. І незважаючи на те, що колектив там в переважній більшості однозначно відмовився це робити, все одно цей тиск продовжується, все одно все дуже складно. Пане Олександре, хотілося б вас теж уточнити, як у спеціаліста, стосовно ініціативи, оголошеній «Укргідроенерго». Її керівник цієї структури в інтерв'ю німецькому виданню «Deutsche Welle» сказав, що Україна побудує на одній з гідроелектростанцій найбільший у Європі енергонакопичувач. Це якийсь ноу-хау для України – енергонакопичувачі на ГЕС. І яке це взагалі матиме значення для майбутнього розвитку нашої енергетичної інфраструктури? І що таке енергонакопичувач на ГЕС? Ну, ви знаєте, це проект, який реалізується вже кілька років, і наскільки я пам'ятаю, ще 2021 року чи навіть 2020-го Світовий банк виділив «Укргідроенерго» 200 мільйонів доларів з метою побудувати так званий індустріальний батарейний парк на 200 мегаватт. В принципі, по світу вже таких батарейних парків доволі багато. І фактично це така гігантська батарейка, яка накопичує енергію, коли її в системі забагато, і віддає її назад, коли є потреба в тому, щоб перекрити споживання, перекрити піки споживання. Тому, ну, технологічно це є доволі звичайна річ. В Україні через те, що історично «Укргідроенерго» є таким, знаєте, фактично монополістом в цій сфері, через характер взагалі роботи компанії, то саме ця компанія буде впроваджувати перший дійсно великий і для Європи дуже великий проект, який Україні дуже потрібний, який є дуже важливим. Ми, звісно, коли зараз слухаємо таку інформацію, зовсім інакше вже її сприймаємо після досвіду осені 22-го року і зими 23-го року, тому що на випадок відключення світла, вочевидь, матимемо велику батарейку, але заради справедливості, ну, принаймні, ми в Києві, що таке відключення світла, забули вже, давно цього не було, хоча, якщо подивитися статистику, яку ще навіть наприкінці осені публікував Кабмін, маємо понад 200 пошкоджених російськими ракетними обстрілами енергооб'єктів. Як можна пояснити і чи можна взагалі пояснити, чи це не є державною таємницею, як ми досі в такому непоганому стані? Ну, по-перше, я чесно хочу сказати, що відключення по країні є. І, там, скажімо, сьогодні є відключення на Житомирщині, є невеликі відключення на Харківщині і Одещині, навіть в Київській області насправді є. Але вони дійсно не є масовими, не є довгими. Перш за все тому, що ми значною мірою випереджаємо темпи атак, в плані наше відновлення є швидшим, ніж вони атакують. А з другого боку, ну, так склалися всі обставини. Тепла погода за нас. Ранній паводок, який дав змогу використовувати, до речі, саме «Укргідроенерго», дуже потужну їх генерацію за нас. Раннє тепло дало змогу швидше відновлювати вугільні генерації за нас. Ну, тобто, буду відвертим, що тут важка робота і розумні рішення з боку енергетиків, так, але ще й всі обставини склалися так, що вони є на користь України. Пане Олександре, от така була історія, доволі комічна для України, коли «Укренерго» закликав українців
не звертати увагу на заклики екоактивістів і на годину, так звану годину землі, не вимикати всім одночасно світло. Хоча це була доволі поширена акція багато років, коли людство закликають, ну, українців, зокрема, на годину вимкнути електроенергію, показати, що економити можна. Але ми почули, напевно, так гучно цього року вперше, що це є шкідливо. Чому раніше ми вважали себе великими героями, вимикаючи світло на одну годину, що, мовляв, ми допомагаємо економити? Ви знаєте, я як борець з Днем Землі багато років. Правда? Просто щасливий, що цього року нарешті це почули люди. Бо де ця година Землі – це реальний кошмар для електроенергетики в принципі. І викиди, які виникають внаслідок масового вимкнення і потім включення за годину електроприборів, вони значно перевищують ту економію, яка протягом цієї години виникає. Тому от я ще раз буду закликати просто системно економити споживання електроенергії, але не влаштовувати ніяких синхронних дій в великих масштабах по відключенню на годину. Я пам'ятаю, ви колись на моєму ефірі розповідали про такі складні години для британських енергетиків, для англійських, коли одночасно відбуваються матчі прем'єр-ліги, і в перерві всі йдуть ставити чайники, електрочайники, щоб зробити собі чай. Оце, напевно, ця година землі, це щось таке навантаження, але навпаки, яке слід ігнорувати. А якщо загалом подивитися от на ваш заклик економити постійно, українці зараз не повернулися до рівня використання енергії, яке існувало до ракетних обстрілів. Чи ми все-таки призвичаїлись економити? Ми призвичаїлись економити, і навіть якщо взяти до уваги те падіння споживання, яке сталося через війну, то все одно помітно, що українці крок за кроком, але призвичаються до економії, призвичаються до того, щоб не споживати невідповідально. Пане Олександре, а яка ситуація з цими станціями, які є посередниками під час передачі електроенергії, під станціями? Я пам'ятаю теж один із наших ефірів, коли ми обговорювали про те, чому вони такі вразливі для ракетних атак, тому що там в них в резервуарах є мастило, яке, коли січе осколками резервуар, може загорітися. Якось ця проблема вирішується, чи допомагають? Там, я пам'ятаю, навіть в Рівненській області були експерименти, щоб такі резервуари якось закривати бетонними конструкціями. От чи переходять, можливо, на нові якісь типи таких підстанцій? Ну, ви знаєте, тут багато можна відповідати, але з одного боку зроблено дуже багато для фізичного захисту. Там не тільки бетонні конструкції, там різні форми зараз запроваджені, які допомагають фізично захистити автотрансформатори, фізично захистити інше обладнання. Це не так вже й просто, але тим не менш формат певний знайдений, і він ефективно працює. Ну і це ви відчуваєте, в тому числі тому ми маємо зараз значно кращу ситуацію з електрикою. Бо удари московитів по нашій інфраструктурі стають все менше і менш ефективними, все менше і менш результатів вони досягають тими самими навіть кількостями ракет. Інша справа, що ми все ще потребуємо величезну кількість додаткового обладнання, ми все ще номер один у світі по замовленням автотрансформаторів, яких нам необхідно ще дуже-дуже багато. Величезна робота про це ведеться, вони вже виробляються, вони вже їдуть, але це ще робота, яка буде тривати щонайменше, знаєте, 6-8 місяців. Це таке, щоб просто порядок навести і відновити нормальний стан енергосистеми. І потім ще пару років після війни, після закінчення війни, ми будемо просто відновлювати добрий стан нашої енергосистеми, як він був до війни. Пане Олександре, дуже вам дякуємо. Олександр Харченко, експерт з енергетики, був гостем прямого ефіру 1+1. Ми повернемося за мить.